Питання з минулого ефіру, я підготувався. Як зробити врізку в мансардний поверх без бантини? Та й, в принципі, всю мансарду. Кажуть, є якийсь секрет. Так, я коли побачив оце питання, Петро, то я побіг і зробив 3 фото для того, щоб всі розуміли, про що мова. Ми будемо з вами зараз розмовляти. Ось, наприклад, бачите, да? Оця врізка, вона трошки незвичайна. Якщо ви подивитесь на старому каналі, в мене є вебінар «Метал в конструкціях кровлі», і я там от показував фото, як це робилося, що тут є металева рама, котра утеплення, і на цю раму спирається отут коньковий прогін. От в цьому місці спирається коньковий прогін, тобто він фактично спирається на ферму. Вона його тримає. Ну, а це мої чудові квіточки, котрі я готував до своєї дружини, котра зараз в евакуації. І в нас з нею сьогодні дуже велике свято. І це перший раз, коли ми його не зустрічаємо разом. Це свято першого нашого світання. Так що отак, можете нас поздоровити. Ми вже 24 роки разом. Дуже-дуже скучили один за одним. І Галю, вона може тільки на святлинах милуватися тими квітами, котрі я для неї підготував в цьому році. Ось, відволікся. А це інша врізка. От зараз ми з вами дивилися от зліва через осінку. Бачите? Оця врізка. А ось ще одна врізка. І отут я зараз сиджу, от біля оцього маленького віконця, я сиджу і з вами розмовляю. І от ми можемо з вами побачити врізку, от про котру зараз будемо розмовляти. А ось так вона виглядає ізнутрі. Ось тут, бачите, от ця драцена, ось вона. Тобто я сиджу, ось ця драцена, бачите, да? Тобто це оцей вугол. Я сфоткав от з того місця, щоб ви це бачили. Так, щоб ви це бачили і дивіться. Про що йде мова? Що по нашій з Галі задумки, нам не потрібно були тут затяжки, взагалі ніякі. Да? Ну, от дивіться, справа, бачите, схема кроква, затяжка. Так? А тут нічого немає. Коньковий елемент йде десь отам зверху. І тут нічого немає, бачите? Тобто така чистенька врізка. Оці світильники я зробив сам, навіть відео записував, але так і не викладав. Ось, сиджу я ось тут зараз, з вами розмовляю. От, і в мене тут все чистенько, бачите, да? Все чисто, нічого немає взагалі. І ось тут питання, якщо отак робити, то треба, щоб був якийсь коньковий прогін. А йому тут спиратися ні на що. Крокви, вони от, ось йдуть. Ось йдуть крокви. Ось тут крокву я не можу зробити, тому що виходить так, що вона не буде триматися там зовсім. І не за що зачепити. І ось тоді питання, так як це от можна зробити? І рішення воно дуже-дуже просте на самом ділі. Чому? Тому що ми зазвичай з вами звикли, що ми формуємо з крокви або наслонну крокву робимо з двома врізками, тобто прогон, маурлат, спирання, або формуємо ферму, коли ми маємо з вами затяжку, бантину, її ще не звуть, котра йде по центру. А в цьому випадку нічого нема. То дивіться, як це було зроблено. Я просто зараз креслення вам не знайду, бо вже 4 роки минуло, і фото не буду витрачати час шукати, але схему я вам покажу. Дивимось зверху. Ось кімната. Ось лежить центральний прогон, котрий тримає все це навантаження. Це в мене металева балка, тому що тут відстань для дерева дуже велика, тому я метал використовував. Спирається вона ось тут на металеву ферму справа, те, що я вам першу світлинку показував. А ось схема нашої врізки. Бачите, так? Крокви йдуть. І що я роблю?
Я беру і роблю спершу не крокви, я спершу роблю юндов. І вкладаю її ось так. Все. Все інше ви вже зрозуміли. Правильно? Ми маємо з вами дві точки опору. Тобто наша оця юндова, вона формується по принципу наслонної стропиліни, має дві горизонтальні врізки. Да, вони трошки складніші, ніж на кроквах, але все ж таки їх виконати немає ніякої проблеми. І різниця в тому, що оця єндова, вона в плоскості крокв знаходиться, вона не під кроквами, вона в плоскості крокв. І далі я другу єндову спираю ось так. Бачите? Тобто перша єндова, вона тримає все це навантаження, а потім до єндових я примикаюся кроквами. Все. Все дуже-дуже просто. Зрозуміло? Саме головне було сформувати ось це місце опирання. І потім вже все в це місце входить коньок в різки, котрий спирається ось тут теж саме на металеву ферму. Оце теж металева ферма монтується, і тут вона спирається сюди, а тут вона теж спирається на нашу юндову. Все просто. І це от те, що я вам казав, що в приватному будинку, якщо ви формуєте мансарду, ви можете зробити наслонний крок і тим самим відкрити весь цей простір. Весь. Взагалі немає ніяких бантин, ніяких затяжок, ніяких підпірок, нічого нема. І ваш дах, він працює як оболонь. От російською оболочка, а українською... Хлопці, пишіть в коментарях, як українською оболочка буде. Ось. Принципово зрозуміло. І таким чином ми отримали... те, що нам і було потрібно. Тобто ми отримали оце отакий ось вигляд. Малюємо ще раз вже ось тут. Іде єндова, котра опирається ось тут на балку, ось тут на маурлат. Потім іде єндова, котра опирається ось тут і на маурлат. Опирається, і ось пішов наш коньок, котрий опирається ось тут, і йде на металеву ферму. І металева ферма, котра підтримує нашу коньковий врізки. Зрозуміло? Ну скажіть, гарне рішення. Гарне, розумне, раціональне, легко робиться і мало дерева. Вийшло. Отак. І ми отримали отакий от вигляд, як і хотіли. Тобто у Галі по проекту вона тут намалювала таке віконце, щоб попадало додаткове світло, і тому в цій кімнаті завжди достатньо світла. Справа від неба, тобто це північ, від неба відображається, сонечко попадає. Потім трикутне віконце, це вже так, в нас є північ, південь, захід, схід. Тут схід. Південь – це мансардне віконце, і північ, і захід через скло двері, через таке ж віконце, трикутне віконце з іншого боку, світло теж ввечері попадає крізь скло двері, і воно теж освітлює. Тобто оця кімната, вона цілий день освітлюється. От сонце, от як воно йде, воно завжди потрапляє в цю кімнату. Тому тут дуже така затишна, гарна кімната вийшла. Так, є.